сьогодні одночасно ми з вами розглянемо ряд питань для того, щоб побудувати подальшу нашу з вами роботу на покращення якості надання освітніх послуг і для задоволення потреб дітей. Питання, які виносяться на сьогоднішню нараду, це про реалізацію другого етапу національної стратегії реформування системи інституційного догляду. Наступне питання буде стосуватися проведення господарської діяльності та ефективного використання бюджетних коштів. І стоїть питання про виконання розпорядження голови облдержадміністрації від 22.01.2020 року про проведення перевірки інвентаризації державного нерухомого майна і майна, що є спільною власністю територіальних громад області та передано в управління структурних підрозділів облдержадміністрації. Тобто це планові питання, але ж якщо будуть по ходу виникати якісь запитання, ми з вами будемо разом їх розв'язувати.